шановні жителі міста Мелітополя, великого Мелітопольського району, шановні гості, сьогодні для нас дійсно важлива подія. Вона важлива тим, що декілька років тому у нас з'явилась мрія. Не просто зробити капітальний ремонт якоїсь будівлі, не просто зробити реконструкцію, а побудувати просто новий, сучасний центр надання адміністративних послуг. За роки сучасної незалежної України в місті Мелітополі було побудовано з нуля лише дві соціальні будівлі. Перше – це наш водноспортивний комплекс. І сьогодні друга подія, друга будівля, яка побудована з нуля – це сучасний центр надання адміністративних послуг. Дякую за підтримку тим, хто допомогли нам досягти цю мету. Це обласна державна адміністрація, обласна рада, Міністерство соціальної політики. Це ті люди, які повірили в нашу мрію і допомогли нам її втілити. Зі святом вас!